Черговий скандал навколо Фейсбуку. Цукерберг міг бути особисто причетним до витоку даних користувачів, з'ясувала преса. У чому його звинувачують, знає Дмитро Анопченко. Навколо Фейсбуку і без того скандал за скандалом. Особисті дані мільйонів користувачів передавалися стороннім компаніям, друзям і партнерам створювалися преференції. Марка Цукерберга викликали зі звітом до парламенту Канади, але він відмовився прийти. За розслідування діяльності компанії взялися американський Мін'юст і Палата представників Конгресу США. І ось тепер масло у вогонь підлила газета Wall Street Journal. У свіжому номері пише, мовляв, це керівництво соцмережі і особисто Цукерберг винні. Вважали за краще не дотримуватися правил. І цьому начебто є прямі підтвердження. Газета отримала імейли, якими обмінювалися перші особи Facebook. З них стає зрозуміло, збереження даних вони свідомо вирішили не робити пріоритетом. І Марку Цукербергу тепер доводиться за це розплачуватися. Двічі звітував перед конгресменами, запевняючи, мовляв, надалі буде дбайливіше поводитися із персональними даними користувачів. В кінці травня на щорічних зборах 80% незалежних акціонерів проголосували за його відставку. Але голосів за звільнення все одно не вистачило. У переліку найдорожчих брендів світу Facebook поки що на 6-му місці. Один тільки бренд соцмережі коштує 158 мільярдів доларів. Втім, схоже, це ненадовго, адже будь-які скандальні новини в першу чергу б'ють по фінансах. І коли розслідування Конгресу почнеться, а налаштовані законодавці рішучі, це призведе до зниження вартості компанії. І зниження серйозного. І якщо все зайде дуже далеко, творцеві соцмережі все ж таки доведеться піти на крок, якого він так прагне уникнути – погодитися на свою відставку з поста глави ради директорів, щоб врятувати саму компанію. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».